Досить великої популярності зараз набирають не звичайні паперові гроші, не грошики на рахунках, а саме криптовалюта і біткоін. І знаєте, зараз він впав до рекордного мінімуму, я б сказав би, за останні роки, тому що він став коштувати нижче, ніж 40 тисяч доларів. І це з причиною, навіть кажуть, що це було причиною ось ці заворушення в Казахстані. Що таке криптовалюта? Як можна нею розраховуватися? Як можна заробляти на цьому? Сьогодні про це ми і поговоримо. Так, і сьогодні у цій темі нам допоможе розібратися наш ранковий гість Олесь Слободенюк, фаундер і CEO компанії з майнінгу для криптовалюти. Доброго ранку. Ми, знаєте, одразу хочемо розпочати з того, що ми розуміємо, деякі телеглядачі чули слово біткоін, чули криптовалюта, але що воно таке, як воно працює, до кінця не зрозуміло. Давайте одразу розберемося, що таке криптовалюта та біткоін, а потім вже перейдемо до того, чому вона впала і що з нею робити далі. Давайте. І ось давайте, все ж таки, криптовалюта і біткоін. Що це таке? Давайте так. Криптовалюта з двох слів: криптографія та валюта. Біткоін – це біт, найменша одиниця в інформатиці, коін – це монета. Я б сказав би, що це сучасні цифрові гроші, які, якщо розібрати функції грошей чи властивості грошей, ну, еволюційно набагато краще фіатних грошей. Я просто чула про те, що саме ця криптовалюта допоможе нам в подальшому уникати корупції. На вашу думку, чи це реально? Так, реально, коли говорять про криптовалюту, досить часто ще говорять про блокчейн. Блокчейн – це система обліку, яка прозора, відкрита. Всі мають туди доступ і мають дивитися, хто що робить. Якого типу, яка транзакція, якого характеру. Тобто Тобто, це тоді керуючі гроші, програмуючі гроші, можна так ще сказати. ми можемо подивитися, хто куди, коли відіслав Так, гроші. правильно, в блокчейні це все публічно та відкрито. І дивіться, в чому ще особливість, що ми звикли, є банк, який регулює всі наші рахунки, все проходить через нього, як працюють саме криптовалюти? Скажімо так, щоб коли ви приходите до банку, щоб отримати, відкрити банківський рахунок і в обмін отримати зручний засіб, банківську картку, відправляти гроші на велику там відстань, так? То ви приходите, даєте паспортні дані, вас фотографують, ЄДРПО, де ви проживаєте там, і все, ну, напевно, достатньо поки що. А в криптосвіті, щоб отримати банківський рахунок, там достатньо встановити програмний додаток, програмне забезпечення, і воно і цього все, в принципі. І таким чином ви отримуєте насправді електронно-цифровий підпис, але вас не запитують ні емейл, ні номер телефону, нічого. Але цей електронно-цифровий підпис і засвідчує, що ви власник тепер цього рахунку. А якщо забувся пароль, це вже все, правильно? Є спеціальні засоби. Ну, по-перше, електронний цифровий підпис, не пароль, а сам цей ключ, відкритий та закритий ключ, запиши на бумажку. Це називається бумажний гаманець. Та сховай його. Ну, от нашумівши новина про те, що біткоін впав просто на мінус 8, на 8%, і кажуть, що все ж таки це через повстання, заворушення в Казахстані. Бо там 18% зосереджено саме майнерів, які працюють. Це одна із гіпотез. Це одна з гіпотез. Одна з гіпотез, але вартість біткоїну, вона залежить від попиту та пропозиції, яка також можна все щосекундно, щохвилинно, там, щоденно подивитися в блокчейні. А що ще впливає на саме ціну біткоїну? Тільки попит та пропозиція. Ага. І все, так? Так, і все. А як можна заробляти на біткоїнах? От мені досить цікаво, тому що є люди, які живуть чисто на тому, як купують, продають, і все. Дивіться, ну зараз як можна заробляти на криптовалюті, тому що криптовалют їх більше там, напевно, вже 70 тисяч Ого. криптовалют. Блокчейнів там, напевно, трохи менше основних. Але якщо говорити конкретно про біткоін, то тут більше не заробляти, а як накопичувати, коли в тебе є залишились вільні гроші. Якщо ми говоримо про фінансову освіту, про фінансовий добробут, коли там у вас з'явились доходи, і ваші доходи більше, ніж витрати, якусь там символічно 10-20%, то на сьогоднішній день я рекомендую сміливо цю частинку грошей переводити в біткоін. Тому що кожні 4 роки біткоін збільшується.
біткоін, він такий небезпечний, тому що в нього постійно змінюється ціна, то 64 тисячі, то 50, то 38, то сьогодні 35, але якраз якщо місяць тому назад на $100 я купував одну суму біткоінів, то сьогодні вже трошки їх більше купую. І не потрібно шукати дно, там, коли він найдешевший. Просто одна, ну, і стратегії довготривалих, що виділи для себе день в місяці, і ти постійно в цей день, неважливо по якій ціні, купуєш біткоін. Ось, і таким чином ти накопичуєш. Так, дивіться, ну дуже, наприклад, вперше я познайомився з біткоїном в 2013 році, саме десь в жовтні, і вартість біткоїна тоді з 225 доларів збільшилась до $1000. Ого. Це буквально було за 2 місяці воно збільшило. Але так само потім за півроку воно з $1000 знову повернулося до $300. Це 2013 рік. В 2016 році вартість біткоїна була від $4000 до 19, і з 19 тисяч воно зменшилось, там було знову до 3800. І вже 2020 рік ми бачимо, що ціна з $8000 повернулася спочатку там до 20, до 25 тисяч, тепер було 65 тисяч, і ціна постійно збільшується, але в період 4 роки вона постійно росте. Ось дивіться, ви радите все ж таки, щоб у нас були біткоїни, проте, якщо говорити про Білорусію, у них, наприклад, дозволили їх потім модерувати, ну, тобто у них як криптовалюта, окей, вже використовувати її в житті, навіть десь можна розплачуватися. Наприклад, в Росії її заборонили і хочуть навіть там установи, які займаються, ну, майнери, якщо не помиляюсь, правильно займаються цим, навіть закривати цих людей, щоб у них не було змоги вводити криптовалюту, ну, в повсякденне життя оплати. На вашу думку, це нормально чи ні? І чи от якщо зараз люди куплять біткоїни, чи потім вони не будуть переживати за те, що чи будуть гроші ці працювати? Дивіться, на мою думку, взагалі заборонити біткоїнами, це так само, як це неможливо зробити. Чому? Тому що це як відправляти повідомлення. Угу. Це заборонити листування через імейл. Ну, це взагалі потрібно відключити інтернет. Тому заборонити фізично це неможливо. Це як відправити повідомлення. Давайте так, далі. А чи є сенс розраховувати сьогодні біткоїнами, якщо ця річ постійно збільшується в ціні? Ну, уявіть, коли у вас в гаманці є гривня, долар і біткоїн, то ви в першу чергу чим будете розраховуватись? Гривнею. Гривню, потім, коли вже неможливо, ви обмінюєте там долар на гривню, так само і з біткоїном. Він постійно збільшується в ціні по відношенню до долара. То навіщо ним? А тоді яка ціль все ж таки заводити біткоїни і, ну, користуватися ними? Якщо ми зрозуміли, що гривні це легше, це тут повсякденні ми використовуємо, долари це якщо у нас, наприклад, більше якісь суми, те, що нам потрібно в доларах, то що робити з біткоїнами? Функції грошей, 3 основні функції грошей. Накопичення. Угу. Засіб обміну обмінюватись і засіб накопичення. Якщо міра вартості, так як він постійно змінюється в ціні, трошки на сьогоднішній день незручно. Засіб обміну, в принципі, якщо ми говоримо поза межами України, кудись там в Канаду відправити гроші, то саме в біткоін це вже зручніше. І, ну, і накопичення, відповідно, якщо накопичення довготривалі, то так, відповідь ще раз біткоін. Uh-huh. А, у мене запитання. Я сиджу, мені стає все більш гаряче. Що це за така батарейка? Що це таке і як ним користуватися? Дивіться, біткоін, він по принципу proof of work, чи блокчейн по принципу, що блокчейн – це таблиця обліку руху всіх біткоїнів. Так? Але щоб цю таблицю записати, потрібно виконати роботу. Це якраз криптофункція там США-256. Цю криптофункцію людина може вирахувати, напевно, за 6 годин. Процесор звичайного ноутбуку за 1 секунду вираховує 2 мільйони функцій. З'явились спеціалізовані процесори. Я, коли познайомився, знову ж таки, з біткоїном в 2013 році, коли вперше створили спеціалізований процесор, який... Ну, напевно, тепер в 200 разів потужніший цей процесор, 200 разів потужніший, ніж процесор ноутбуку. Пане Олесь, скажіть, будь ласка, а ми можемо зараз підготувати саме цей апарат на рекламі? Більш так детально, щоб показати нашим телеглядачам. Тому зараз просто перейдемо на рекламу, ми тут все роздивимося, підготуємо і потім вам вже детально покажемо.
І знову всім доброго ранку. Ми повертаємося. Знаєте, поки що була реклама, я досі не зрозуміла, як воно все працює, і зараз маю запитання. Скажіть, будь ласка, ось у мене в руках це що зараз знаходиться? Плата з процесорами. За що вона відповідає? Яку вона роль має в цьому великому механізмі? Це один із елементів цього механізму. Угу. А як він називається, цей механізм? Дивіться, на сьогодні взагалі говорять майнери. Ага. Але майнером, говорить, це людина, яка володіє пристроєм для майнінгу і сам пристрій. Угу. На сьогоднішній день вже йде риторика, що називається це цифрові трансформатори, тому що вони трансформують електричну енергію в цифрову енергію. Цифровий світ, цифрова енергія. А як це працює? Давайте так, все ж таки, трошки про цифри. Наприклад, так саме 2013 рік, щоб добути один біткоін, потрібно було 24 кВт-години. Ого! 24 кВт-години – це мало. Наприклад, чайник 2-кіловатний включили на 12 годин, і за 12 годин один чайник, ну, якби там в чайники всередині були такі процесори, чайник би добув би один біткоін. На сьогоднішній день потрібно 500 тисяч кВт-годин, щоб добути один біткоін. Ого! А чому така різниця? Тому що постійно збільшується кількість, хто добуває біткоїни. Ага. А як вони добуваються? Скажімо, вони штучкою такою. Так, як вони добуваються? Дивіться, просто... Це потрібно все тепер розповісти. Дивіться, спочатку було 0 біткоїнів, але кожні 10 хвилин там кількість біткоїнів, нова емісія виходила біткоїнів. Скажімо так, на сьогоднішній день за місяць 27 тисяч нових біткоїнів емітується. Угу. Чому? Тому що кожні 6 хвилин – це вже 6,25 біткоїнів. І за цими біткоїнами ганяються майнери. Ті, хто вирішили математичну задачу, отримують винагороду. Але ж там ж та математична задача залежить від того, якби відсотка, правильно? Ну, чи дорожче ти заплатиш, тим швидше буде операція відбуватися. Не дорожче. Це щоб відправити біткоїни. Ага. Скажімо так, блокчейн працює, якщо кожні 10 хвилин накопичуються всі транзакції, хто користується додатками, відправляють транзакції. Але щоб ці транзакції потрапили до блокчейну, то потрібно, щоб майнери вирішили цю задачку. Угу. А чим більше панелей таких, тим швидше і добувається біткоін, правильно? Чи це хибна думка? Дивіться, зараз я б сказав, у всьому світі саме під майнінгом біткоїну десь 14 гігават потужності, як 14 атомних блоків. Або 14 мільйонів комп'ютерів, це не так і багато, які потужності по 1 кіловату постійно хочуть, вирішують цю задачу. Кошмар. Є ще так називаємі пули, вони об'єднують всі ці комп'ютери, вони розподіляють між багатьма учасниками задачі, вони обліковують, хто скільки роботи виконав, і потім пропорційно розподіляють між всіма учасниками цей біткоін. Я знаю, що в Канаді за допомогою таких пристроїв вже роблять опалення будинків або офісних центрів. Чи реально так зробити, тому що вони все ж таки нагріваються? Ні, ми саме це також зробили в 2013 році. І ці процесори, вони якраз нагріваються до 80 градусів. Угу. Насправді ми показали його, відкрили зараз, тому що більшість майнерів, вони досить голосні, тому що вентилятори, які здувають тепло в повітря просто. З іншої сторони, ми зараз показали, що тут радіатор, до радіатору прижат плата, тут 48 процесорів, ці процесори прижаті до радіатора, це безшумний блок живлення, і повітря більш холодне поступає знизу, проходить, і тут на виході зверху повітря буде там 65 градусів. А цей радіатор, він як охолоджує? Він водяний чи звичайно? Ні, він просто. Єстественна конвекція знизу вверх проходить, тим потрібно. Але він досить великий, щоб він самостійно охолоджувався. Ви знаєте, мене, мабуть, більш за все, що турбує, це оплата потім за комунальні платежі, за електроенергію. Воно дає 100% знижку на електричну енергію. Ага. Тобто цей пристрій саме на 100 ватт, і цей пристрій за місяць буде 60 кВт-годин.
Але він багато і не обігріє. Це міні-модель, щоб не тащити велику батарею сюди. Mm-hmm. А, тобто те, що ви заплатите за електроенергію як майнінг, ви можете зекономити на опалення? Воно заробляє біткоїни. Ви ці біткоїни можете, скажімо так, на сьогоднішній день з однієї кіловат-години на біткоїні заробляється 8 центів. А електрична енергія коштує в середньому 5,5 центів. В гривні 68 це в день і 84 копійки вночі. Але, можливо, тариф то скоро зміниться. Тобто краще працювати вночі, дешевше. Ні, воно зараз і так вигідно. Тобто вона заробляє 8 центів, а витрачає 6 центів. Скажіть, будь ласка, а от я розумію, що такий механізм, не кожен з ним розбереться. Чи потрібен якийсь дозвіл на встановлення такого апарату, чи не треба? Це просто комп'ютер. Ага. Просто його включити, налаштувати на Wi-Fi і все. Цікава схема. З іншої сторони, це копілка, яка з кожної кіловат-години по чуть-чуть накопичує. Якщо ми говоримо, що біткоін – це все ж таки накопичення, то я пам'ятаю, що коли був маленький, мої батьки відкладали мені на книжку. Mm-hmm. Да, це те саме, просто не відкладати зараз не на книжку, а відкладати в блокчейні. Просто з роками книжка змінилася, в принципі. Так, вона стала трошки сучасніша, і вона корисна. З цим пристроєм можна забути про тепло. Mm-hmm. Про його вартість. Не про тепло, а можна забути про вартість тепла. Я ще чув інформацію, що у Миколаївщині мають зробити співпрацю з якраз енергетикою і з майнерами. Що це може дати для України? А що саме? Давайте так, ми, в принципі, розмовляємо і підписали меморандум з Енергоатомом. Угу. Тому зараз, коли був профіцит електричної енергії, коли виробляють електричну енергію, ж не можна атомний блок зупинити. Потрібно, щоб в цей момент постійно хтось використовував електричну енергію. То це саме якраз і такого типу цифрові трансформатори, але їх повинна бути дуже-дуже велика кількість. Чим вони круті? Що вони керуються через інтернет, там буквально за одну секунду можна дати їм команду, щоб вони змінили потужність. Тобто був пристрій, щоб він використовував потужність не на 1000 ватт, а на 100 ватт. Угу. Тобто регулюватися балансувати з профіцитом. Так. Цікаво. Досить. Якщо чесно, в мене взагалі це ще поки в голові не вкладається, бо в мене немає біткоїна. Зробимо, щоб у вас був біткоїн-гаманець. В принципі, це на сьогоднішній день за 30 секунд. За 30 секунд робиться? То можемо спробувати в прямому ефірі? Олесь, здаси свій телефон. Даю свій телефон. Просто, знаєте, от ми... У мене навіть є застосунок. А, ти навіть підготувався. Так, і зараз ми десь він був. А як називається застосунок? Ми не будемо рекламувати. Але це не те, це біржа. Давайте, вам потрібно в Play Market зайти. Окей. Чи в... Так, тоді ми одразу нагадуємо, якщо у вас Android, ви можете зайти в Play Market. Якщо у вас інша модель телефону, то ви заходите в магазин App Store. Зараз ми будемо обирати один з додатків, а потім покажемо просто на екрані, як це виглядає, бо детально розкажемо, як це може знайти, щоб не відбувалося зараз реклами. І спробуємо створити. Зараз ми будемо робити мене криптобагатою людиною. Слухай, я думаю, мені якийсь відсоток буде за те, що я допомагаю. Так, звичайно, тобі буде відсоток. Ти зможеш потім подивитися це інтерв'ю і, відповідно, просто... Прокоментувати або просто собі також завантажити, якщо це тобі буде цікаво. Так. Поки завантажується... Дуже крута навичка, щоб вміти купити біткоін в пару кліків. І це ще раз, коли у вас тільки є вільні гроші, ви хочете зберегти їх цінність та примножити, купуйте біткоін. Угу. Слухайте, я чула про те, що просто якщо тебе є біткоін, то потрібно весь час слідкувати за ним. І це те, що ви кажете, потрібно купити його в два кліки. Тобто, як цей процес працює? Як схопити цей біткоін, як кажуть народи? Поки передам. Створити гаманець. А, все, поки що я займаюся своїми справами. Його не потрібно схоплювати. Потрібно знати правила безпеки, як його купити, як його зберігати. І, в принципі, так як дійсно його ціна постійно змінюється, то...
ну так, вимушено дивишся на його ціну. Але потрібно якось цим навчитись жити і не звертати увагу. А ось ви зараз сказали про правила. А які є правила того зберігання і придбання біткоїна? Перше, зберегти саме доступ до гаманця, тобто тепер більше, ну, на самому смартфоні додати потрібен пароль. Угу. Якщо в тебе вже на смартфоні є додаток, який включаєш, і там в пару кліків можна відправити далі біткоїни, то потрібно, ну, скажімо так, якраз великі суми на смартфоні, яким щоденно користуєшся, ніхто її не зберігає. Угу. Є спеціальні гаманці, ось, або все ж таки найпростіше – це бумажний гаманець, запам'ятати саму, скопіювати адресу, куди біткоін, адресу закопіювати, куди ти будеш накопичувати. Ну, тобто, заходиш на біржу, купив там біткоїни, ну, там, і, в принципі, потім раз в 4, раз в 6 місяців з біржі виводиш біткоїни на свій вже гаманець. Раз в 4 місяці, так? Є економічна доцільність, тому що, в принципі, зараз сама ще комісія мережі, у деяких біржі вони за відправку беруть комісію, то це краще все ж таки закумулювати, ну, там, суму. Побільше суми, і тільки я лише можу відправити. Одне сказати, що я навіть не розібрався, як тут зареєструвати цей гаманець. Мені здається, нам треба реклама. Так, тому... Тому... Там кнопка «Створити гаманець». Та, все. Дві берези. А далі, тут якісь фрази треба, вони англійською, щоб запам'ятати. І що я можу сказати? Олесь, мені здається, розберемося, ми з тобою... Розберемося фінансово-криптовалютним мільйонером я не стану, тому що є перешкоди на самому початку. Так, проте ми хочемо нагадати вам, що у вас теж немає для цього перешкод, є завжди в доступ в інтернеті, а також є наш неймовірний гість, який обов'язково допоможе вам, якщо у вас якісь запитання, можете знайти його в соціальних мережах, знайти його сайт, а ми хочемо нагадати вам, хто ж цей чарівник, який допоможе вам стати отримати свою криптовалюту і стати мільйонером. Хочу нагадати, що це Олесь Слободенюк, фаундер ІСО компанії з майнінгу для криптовалюти. Ми вам ще раз хочемо подякувати. Інформації сьогодні було дуже багато, проте нам треба її ще обробити як комп'ютером. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, змогли вас здивувати. А ви дивуйте нас своєю активністю і даріть нам свої вподобайки. А також даруйте нам ще коментарі і ваші дзвіночки, щоб ніколи не пропускати актуальних подій.